вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». На 10% подорожчає вода для тернополян. Про це повідомляють у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал». Чому та коли, запитаємо гостя нашої програми. Поруч зі мною начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, додам, що 23 серпня Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, схвалила проект постанови про коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення для комунального підприємства «Тернопільводоканал». Власне, 4 вересня відбувалися закриті громадські обговорення проекту постанови і яким буде новий тариф, вирішували та затверджували. Пане Володимире, що вирішили на власне, громадських обговореннях і про які тарифи йшла мова у постанові Національної комісії? Так, дійсно, зараз проходить процес коригування тарифів для нашого підприємства. Так, як ви кажете, 23 серпня на відкритому засіданні комісії була схвалена постанова про встановлення проекту тарифів для майже 30 підприємств водопровідної каналізаційної галузі України, в тому числі і нашого підприємства. Тобто всі будуть коригувати ціни? Це більшість, так, зараз проходить така хвиля встановлення тарифів. Ми, напевно, що в першій тій хвилі зараз 30, напевно, будуть і наступні подавати. Тому що сталися об'єктивні фактори, які підприємство не може впливати, і Нацкомісія змушена була врахувати ці фактори для того, щоб підприємство могло нормально функціонувати. Ви кажете, 4 вересня пройшли відкриті громадські обговорення. Це вже друге громадське обговорення. Скажіть ще про рішення і постанову комісії. Це ініціатива комісії чи водоканали, комунальні підприємства подавали свої пропозиції, що зверніть увагу, потрібно переглянути тариф. Чи це Зараз є з 10-го року Національна комісія має повноваження встановлювати тарифи для нашого підприємства і є розроблений порядок формування тарифів, процедура встановлення тарифів і оприлюднення заяв щодо встановлення тарифів. Він до цієї процедури ми принаймні раз в рік повинні подавати заяву про встановлення тарифів на майбутній плановий рік. Фактично зараз так не відбувається. Національна комісія декілька разів переглядає тариф. Вона не зразу встановлює нам економічно обґрунтований тариф раз на рік, який повинен бути діяти цілий рік і не мінятися. Постійно міняються якісь складові тарифи, структура тарифу змінюється, і відповідно Нацкомісія змушена реагувати і декілька разів переглядати наші тарифи. Тобто ця норма, що тариф може змінюватися раз на рік, вона в принципі не діє, бачимо? Вона не зовсім діє, він в принципі і може змінюватися і протягом року, а якщо відбуваються якісь серйозні зміни в структурі тарифу. Відповідно, так зараз і відбувається. В даному випадку ми зверталися в Нацкомісію, хоча Нацкомісія має право і сама регулювати, тому що тут такі фактори, які в неї все одно, і Нацкомісія називається регулювання ринку електроенергетики і комунальних послуг. Тобто зараз зросла ціна на електроенергію, це ж сама Нацкомісія прийняла це рішення, відповідно, це повинно бути прийнято і при формуванні нашого тарифу, так як у нас 40% витрат в тарифі, це витрати на електроенергію. Ну, власне, скільки я розумію, це причина основна в тому, що 1 липня вступив в дію закон України про ринок електричної енергії. Власне, і тому зросла ціна на електроенергію. Так, ну це трошки вплинуло на ріст ціни. Тепер послуга буде складатися з постачання розподілу, і постачання дещо зросла, це майже 14 копійок. Ми платили протягом першого півріччя за 1 кВт-годину 3 гривні 11 копійок, то зараз вартість для нас буде встановити загалом 3 гривні 25 копійок. Це досить серйозно для нашої опції споживання, і це повинно бути враховано, тому що підприємство буде мати проблеми щодо розрахунку за електроенергію, виконання своїх зобов'язань перед постачальниками. Тобто це досить серйозна ситуація для нас, необхідна для врахування цих витрат. Ну, власне, через це, що вступив в дію закон України про ринок електричної енергії, вона зросла в ціні, йшла мова про погодинне водопостачання, скажімо, для Ужгорода, Житомира та міста Суми. За словами віце-президента Асоціації підприємств водопровідно-каналізаційного господарства Ольги Бабі, через запровадження нових правил тариф на електроенергію для водопостачальників зріс на 25%. При цьому підвищувати тарифи на холодну воду та водовідведення водоканал не може самостійно. Відтак були перегляди Національної комісії. Власне, що ще в структурі тарифу є, окрім ціни на електроенергію?
нам розповість Володимир Кузьма, це керівник Тернопільводоканалу. Давайте почуємо. Основні складові собівартості наших послуг – це є електроенергія, витрати на електричну енергію для об'єктів водоканалу, оскільки воду ми перекачуємо за рахунок насосів, які живляться в електромережі. І стоки аналогічно. Хто цього не знає, хто думає, що стоки течуть самопливом і ніяк не перекачуються, це не так. Насправді є каналізаційні насосні станції, є каналізаційні очисні споруди, які споживають велику кількість електроенергії, не менше, ніж в загальному використовується в сфері водопостачання. Друга вагома складова – це витрати на заробітну плату наших працівників. На сьогоднішній день підприємстві працює трохи менше, ніж 500 чоловік. Відповідно, розуміємо, що кожен з цих людей, хто ходить на роботу, повинен отримати заробітну плату. І так сталося, що на сьогоднішній день є об'єктивні причини, через які ми повинні якраз на ці дві складові відкоригувати наші тарифи. Що стосується електроенергії, я вже згадував про те, що з 1 липня запрацював ринок електроенергії. Паралельно Національна комісія трошечки там перерозподілила обов'язки і з'явилася така плата, як, точніше, зросла плата за передачу електричної енергії. Відповідно, ці процеси, які відбулися в сфері електроенергетики, вони зумовили об'єктивне зростання вартості електроенергії. Це таке питання, яке можна дуже довго розжовувати, розказувати. І, звичайно, побутовим споживачам тяжко це зрозуміти, але в кінцевому рахунку Національна комісія чітко перевіряла наявність договорів, перевіряла наявність рахунків, актів наданих послуг. І, відповідно, на підставі цих цифр вони в межах дозволених нормативів заклали ці витрати в наші тарифи. Що стосується заробітної плати, то хочу в черговий раз наголосити, що ми, напевно, не є якимось винятком на фоні інших водоканалів України. Протягом останніх кількох років відчуваємо гостру нестачу кваліфікованих кадрів з двох основних причин. Перша причина – це те, що на сході України йде війна і постійно працюють воєнкомати, відповідно, забирають молодь до армії, до нас молодь останніх років 4 не йде взагалі. Щойно ви почули начальника комунального підприємства «Тернопільводоканал», який говорив про структуру в тарифі на водопостачання та водовідведення. Він зазначив, що левова частка – це вартість електроенергії, яка з 1 липня зросла, тому що вступив в дію закон України про ринок електроенергії. Також пан Володимир додав про таку структуру витрат, як заробітна плата. Якщо ми говоримо про частки, то що більше, що менше, якою мірою вплинуло на те, що ми вже у вересні будемо мати новий тариф, про який ми зараз кажемо? Якщо брати структуру тарифу, електроенергія займає трошки більшу частку, як зарплата, але і достатні витрати на оплату праці є для нашого підприємства також дуже важливі. Зараз Нацкомісія також скоригувала цю частинку витрат, тому що попередні встановлення тарифів не бралося до уваги те, що змінювалися прожиткові мінімуми, фактично, які є базовими для розрахунку зарплат для наших працівників. Тобто в нас в тарифах ще середня зарплата розрахована на основі показників середини 2018 року, хоча декілька разів вже змінювалися цей прожитковий мінімум. Це дуже серйозна також проблема для підприємства, зважаючи на те, що зараз нам дуже важко втримати працівників. Вже мова йде навіть не про кваліфікованих, зокрема там зварників, електромонтерів, це взагалі у нас велика проблема. А вже ці працівники, які багато років у нас працювали, зважаючи на те, що низький рівень заробітної плати, вони, відповідно, шукають чогось кращого. Ми не тільки не можемо конкурувати з заробітними платами, які люди отримують там в найближчих країнах за кордоном, там Польщі, Чехії, ми не можемо навіть конкурувати з приватними підприємствами, які є в Тернополі. Відповідно, постійно відбувається відтік персоналу наших. Зараз у нас десь в районі 60 вакансій. Саме більше це такі чоловічі професії, які є досить критичними для нашого підприємства, зокрема відділ водопровідних конекційних мереж. Це якраз ці люди, які виїжджають на аварійні ситуації, які становляться на мережах. Там близько 20 людей з 50 бракує. Тобто
так як наше підприємство є такою підприємством критичної інфраструктури в місті, від якої залежить якість фактично життя кожного тернополянина. Тобто тут важливо, щоб ми мали працівників, кваліфікованих працівників. Тобто Нацкомісія також пішла на це, щоб скоригувати нам цю статтю, і ми могли би, вона не йде про, щоб знайшли нові працівники, принаймні втримати тих, які зараз працюють в нас. Все-таки, напевно, в структурі тарифу є і частка витрат. Ну, звичайно, структура тарифу – це всі витрати, які ми несемо, коли подаємо наші послуги. Тобто, якщо ми говоримо саме про втрати, так? Втрати не на електрику, не на заробітну плату, а втрати так через прорив, через десь поломку певну, то проаналізувати структуру, що в нас втрати, що заробітня плата, що витрати на електроенергію. Ну, зараз тарифи встановлені Національною комісією, я говорив, там є досить серйозні спеціалісти, і вони досить скрупульозно приходять до встановлення тарифу підприємствам. Тобто вони не пропускають якісь понаднормативних витрат, якісь витрати, які підприємство не несе. Ми даємо купу підтверджуючих документів, це томи різних підтверджуючих рахунків, нормативів, коли встановлюємо тарифи. Є певні технологічні втрати і втрати, які дозволені в мережах. І, відповідно, Нацкомісія поза ті втрати, вони нікому не дозволять більше включати в тариф витрати, які йдуть на ці понаднормативні втрати. Тобто є в межах там, в районі 30% для всіх підприємств, хоча середній по Україні десь рівень втрат води, так як ви кажете, через аварії, через якийсь недооблік, десь 45. У нас це є 30. Тобто це один з найкращих показників є в Україні. І ми стараємося це підтримувати. Тримувати надалі. Тому щоб зменшити нижче вже до рівня Європи, там вже потрібно досить велике капіталовкладення. Тобто це 30, це один на рівні України, це дуже добре. Тобто і ці нормативні втрати, вони можуть бути включені в тариф, поза нормативні вже ніхто нам не дозволить. Тож, яку вартість заводу і водопостачання, водовідведення, давайте будемо говорити це як однією цифрою, щоб наші глядачі не плутали. Тобто те, що ми відносимо зі свого гаманця, коли платимо за воду, скільки діє сьогодні і коли будуть зміни? Так, ми говоримо, що підприємство вже протягом багато років оптимізовує свої витрати і щодо скорочення чисельності, де це можливо, контроль за паливно-мастильними енергетичними ресурсами. І в Тернополі завжди була вартість наших послуг, запчання водоведення, одне з найнижчих України. Фактично, ми так і на зараз залишаємося, тут відбуваються процеси, що постійно відбувається перегляд по інших містах, але якщо ми завжди знаходимося зараз, принаймні, нижче середнього показника по Україні, і згідно цього проєкту постанови, зараз тариф нас буде становити рівно 20 гривень. Це послуги і водопостачання, і водовідведення. Діючий на зараз тариф 18 гривень 19 копійок, тобто зростання 1 гривню 81 копійку. Один мешканець в середньому споживає в Тернополі 2,5 метри кубічне, згідно наших показників. Давайте будемо говорити про сім'ю, так буде простіше. Так, сім'я з трьох чоловік, це середня сім'я в Тернополі, десь споживає 7-8 метрів кубічних. Тобто це витрати сімейного бюджету після подорожчання зросте десь до 15 гривень. Ну, ми вважаємо, що це не дуже критично для сімейного бюджету. Тому що 15 гривень зараз, хоча це, звичайно, неприємно, як зростають тарифи, але буде гірше, коли підприємство не буде отримувати це в своїх доходах, і це серйозно вплине на стабільну роботу підприємства. Ну, все-таки там, де найбільше платять за воду, це Ужгород і Кіровоград. В принципі, Ужгород 25 гривень 61 копійка, Кіровоград 25 гривень 90 копійок. Але, власне, знову ж таки, зараз ми перебуваємо в періоді, де всі обласні центри переглядають свої тарифи на водопостачання та водовідведення. Тому, в принципі, інформація щодня змінюється і складно сказати, чи це вже найдорожче, чи ні. І найдешевше, зазначимо, вода вартує є у Луцьку, де загальна вартість водопостачання та водовідведення сягає 11 гривень 52 копійки. Як відбувається процедура після того, коли відбулися громадські слухання? Тобто все, ви затвердили цей тариф і він вже буде діяти з
якого числа? Зараз дуже щодо встановлення тарифів досить складна процедура. Відбувається два громадських слухання, відбувається два засідання комісії. Тобто зараз вже пройшло друге громадське слухання. Тобто самовільно щось встановити ми це не точно можемо, не можна. Так, звичайно. Зараз повинно оголоситися, тобто сама нацкомісія оголосить дату наступного засідання, на яке буде винесено вже постанова про затвердження тарифу. Після цього, якщо Національна комісія прийме позитивне рішення щодо затвердження цієї постанови, вона повинна бути опублікована в газеті «Урядовий кур'єр», і аж після цього вона вступить в дію. Тобто тоді мешканці будуть вже платити по новій ціні. Тобто ми говоримо, що ці зміни відбудуться ще у вересні? Ну, ми не можемо впливати на нацкомісію, але ми так думаємо, за нашими розрахунками це відбувалося попередні рази, ми так вважаємо, що це буде десь в кінці вересня, певно, в другій половині вересня, можливо, з 1 жовтня вже тарифи вступлять в дію, тобто кінцево. То друга половина вересня або 1 жовтня. Що потрібно знати споживачам, щоб, напевно, швидко подати показники, заплатити за всі борги покриті, щоб потім не платити за те, що спожили раніше, вже нову ціну? Правильно? Ну, коли в період піднімаються тарифи, тому бажано, щоб вчасно подавати, там щомісячно подавати показники, коли там мешканці подають вже визначені дати, оплачують свої послуги, відповідно, щоб коли вже буде остаточно затверджена ціна, відповідно, там вже ціни будуть йти по нових тарифах або пропорційно кількості днів спожитих по нових тарифах і по тих тарифах, які діють зараз. Тобто бажано, щоб мешканці, якщо вони планомірно подають щомісяця, щоб так і подавали, відповідно розраховувались послуги. Розраховуватись за послуги також зараз дуже важливо, тому що перше, ми досить серйозно працюємо з боржниками, це і позови в суд, після цього, що тільки абонент сплачує борг, а ще і витрати, які судові несе підприємство, також є певні, зараз новий закон про житлово-комунальні послуги передбачає і відключення від послуг. Я хочу тут додати інформацію, власне, щойно Олексій Кучеренко, колишній міністр з питань житлово-комунального господарства України, зазначив, що борги населення з постачання холодної води і водовідведення у липні збільшилися на 14,5%. Разом з тим, в принципі, всі інші борги за газопостачання, за теплопостачання зменшуються, але натомість борги за холодну воду і водовідведення збільшуються. Це всеукраїнський показник 14,3% в липні, станом на липень, тобто аналізували, ще немає даних серпневих. Яка ситуація у Тернополі, тому що ми говоримо тенденцію всеукраїнську про збільшення боргів, що в нас? Дивіться, то, що говориться, що по теплопостачанню зменшується, на липні немає опалення, тобто нарахування не відбувається, відбувається тільки сплата. Тут, відповідно, це природно, що відповідно борги будуть, поки не дійде до осінніх місяців, коли буде проводитися нарахування, відповідно, борги будуть збільшуватись. Що стосується водопостачання і водоведення, тут також має вплив те, що відбувається монетизація субсидій, тобто зараз субсидії, кошти на комунальні послуги видають, так би готівкою виходить, що люди отримують. Ну, відповідно, не так критично. Можливо, там були деякі побоювання, що, можливо, дуже багато буде, але частинку все ж таки гроші не оплачують за послуги. Тому чуть-чуть зросла. В нас не є дуже погана статистика з оплатою, тому що в нас, ну, якщо взяти заборгованість населення, становить 18 мільйонів гривень. Це при чому, що місячне нарахування десь близько 10 мільйонів, навіть чуть-чуть більше. Ну, і враховувати це борг 18 мільйонів, це вже рахується, наприклад, на 1 вересня з врахуванням того, що за серпень нараховано 10 мільйонів, а фактично мешканці ще можуть оплачувати до 20 вересня їх. Тут фактично трошки більше півмісячного, майже до двохмісячного нарахування доходить. Це також є непогано, так по Україні, якщо порівняти з іншими підприємствами, в нас досить високий відсоток оплати, і мешканці досить дисципліновані щодо оплати комунальних послуг. Ви говорили про санкції, відключення і судові процеси, чи траплялися випадки відключення, скажімо так, за останній рік? Поки що у нас тільки вступив в дію закон про житлово-комунальні послуги, тому зараз ще не відбувалося від водопостачання таких масових відключень, хоча цей закон передбачає і пеню за невчасну оплату, тобто мешканці теж є стимул платити, щоб не платити додаткових послуг, але як буде і відключення, і буде потім додаткова плата, щоб відновити ці послуги, також людьми нести ці витрати. Тому бажано не допускати боргів і вчасно оплачувати за послуги. Ну, про ще одну складову інвестиційну, сказав Владислав Стемковський, заступник міського голови Тернополя. Давайте почуємо, що вона передбачає і, власне, чи будуть покращення.
Ми реалізовуємо проект Світового банку. Ми модернізуємо систему, замінюються насоси на енергоефективні, саме головне найдійніше. Те, що міняються мережі, буде зараз, я впевнений, заміна і модернізація системи очистки очисних споруд. І те, що будуватиметься станція знецінення води, це те, що знову таки ми колись мріяли, але на це в нас не було ресурси. Для того, щоб цю складову, інвестиційну складову, яка йде на реконструкцію, також повертати, тому що це є кредити, також мусить бути в тарифі передбачена інвестиційна складова. Ну, власне, ми не говорили ще про таку складову тарифу, як інвестиційна складова, що це таке, тобто ми платимо ще якісь кошти на майбутні інвестиції, майбутнє покращення послуги. Ну, в принципі, для більшості підприємств інвестиційна складова складалася з витрат, які підприємство отримує на амортизаційних відрахувань. Ну, для нашого підприємства і, в принципі, для більшості підприємств України основні фонди, це будівлі, які обладнання, були куплені і побудовані десь в районі 70-х років. Відповідно, це обладнання вже повністю замортизоване, більше зношене, і цих сум амортизаційних відрахувань є дуже мале. Ну, для нашого підприємства воно становить десь там в районі 4-5 мільйонів гривень, враховуючи, що у нас 340 кілометрів водопровідних мереж, 240 каналізаційних мереж, тобто великі очисні споруди і два водозабори. Це дуже мала сума на якісь проводити якісь великі інвестиційні проекти. І фактично підприємство не могло зробити чогось такого, щоб серйозно покращувало якість. І ми вирішили взяти участь в проєкті «Розвиток міської інфраструктури 2». Це проєкт фінансується Світовим банком. Це кредитні кошти, але під дуже незначні відсотки. Відсоток за користування там коливається від 1 до 3 відсотків в рік. Це при тому, що наші банки дають більше 30%, якщо брати в кредит. Ну, але, власне, цей кредит ляже на мешканців, це, на тариф. Так, це 1% їм повинні в тому плачувати, 1-3%, він розтягується на 30 років. Відповідно, ми ці кошти, які ми взяли, ну, відповідно, кредит треба повертати. Але якщо ми говоримо про структуру нашого тарифу, то про які це йдеться? Гривня, зараз, менше гривні? Що, зараз поки що вибірка по цьому кредиту є невелика, тому що зараз тільки по більшості проєктах, як говорив Владислав Володимирович, там буде станція знезалізнення води, щоб покращити якість води, модернізація кондиційних очисних споруд, будуть енергоефективні проекти, де заміна обладнання. Воно тільки перебуває в стадії проєктування більшості проєктів, тому ще кошти не витрачалися, і в тарифі це зараз дуже маленькі витрати, тобто вони не впливають суттєво на розмір витрату, це там копійками поки що воно вимірюється, поки що ці витрати ми не, ну, в значній мірі не оплачуємо, Нацкомісія ще не включила цих витрат. Ну, якщо ми говоримо про покращення, так, ми всі тернополяни добре знають, що двічі на рік у Тернополі відключають воду більше як на добу, тому що треба, як ви називаєте, це промивка водопровідних мереж. Скажіть, чи ця модернізація вплине на те, що більше не відключатимуть воду в Тернополі, так, чи коли ми прийдемо до того часу, що вода буде завжди безперебійно і не відключатимуть, щоб почистити мережі? Нам, в принципі, Тернополі пощастило з водою, тому що в нас одне з небагатьох міст України, яке використовує підземні водозабори для постачання води. Тобто місто... воду з-під крана можна пити? Можна пити, звичайно. Ви п'єте, звичайно, воду з-під крана? Так, звичайно. Я і моя сім'я, ми малі діти, ми готуємо їжу, ми п'ємо, тобто готуємо чай, тобто без проблем. Це навіть більш впевнений за її якість, ніж з інших джерел десь. Тобто ми це використовуємо. І, тобто ми використовуємо джерельну воду, фактично з середовин там 20-70 метрів, яка частково хлорується, але дуже незначній кількості, так як це в нас підземні водозабори, це не порівняти з тими містами, які беруть поверхневі воду для подачі мешканців, тобто з річок. Тобто тут незначне йде хлорування, щоб уникнути всяких ситуацій з зараженнями, тобто хлор має залишкову дію. І тому, в принципі, ну, то єдиний є в нас такий нюанс, що в нас є вміст заліза в межах норми, але є він трошки в нашій воді. І ми зараз от за кошти Світового банку будуємо станцію знезалізнення. У нас є два водозабори. На одному водозаборі тернопільському, який постачає десь 20-25% обсягу води в місто, там є станція знезалізнення. А це більший водозабір наш тернопільський, який постачає 80% води в місто, там немає станції знезалізнення. Відповідно, зараз за кошти його будується Світового банку. І ми надіємося, що це покращить якість з ситуацією щодо
можливо, там вода може мати чуть-чуть такий жовтуватий колір у зв'язку з вмістом заліза, і покращить якість з промивкою мережами. Оце щось може зменшити, принаймні, кількість їх, можливо, і повністю. Тобто, якщо буде ця станція з незалізнення, то ми, в принципі, можемо говорити про те, що в перспективі в Тернополі ніколи не відключатимуть воду для того, щоб, якщо немає аварійних ситуацій, так? Ну, будемо надіятись, так. Оцей тариф, так, він зростає. Ви кажете, що це до 15 гривень, в межах 15 для сім'ї на місяць. Але що це для вас, для вашого підприємства? Тобто, якщо, в принципі, це не впливатиме на покращення якості надання послуг, але чи впливатиме на вашу спроможність як комунального підприємства? Ну, звичайно, в цих зростаннях електроенергії вплине на те, що ми там близько 300 тисяч не зможемо оплачувати енергопостачальним організаціям. Це вже в рік близько там більше 3,5 мільйони. А ще врахувати це, що ми працювали цілий 18 рік з збитковим тарифом і збирали 17 мільйонів боргу перед ними. Це може привести до того, що нам просто не будемо мати постачальника послуг, тому що буде відключення від електроенергії. Про заробітну плату я говорив, проблеми з кадрами. Тобто такі ситуації аварійні будуть скликатися, якщо не буде персоналу на них виїжджати. Це також буде проблема не тільки для нас, для міста, тому що відключення води принаймні на декілька годин – це вже незадоволення споживачів і, в принципі, незручності для споживачів. Тобто повинні ми забезпечити і відповідну кількість персоналу, яка в нас має бути, ще вплине на оплату праці, відповідну оплату наших зобов'язань перед постачальниками, зокрема електроенергії. Тобто це досить серйозно, тут набагато більше втратить підприємство, якщо не буде того підвищення, що зараз анонсовано з комісією, ніж, в принципі, 15 гривень для сім'ї, це не така критична сума. Дякую, що були гостем нашої студії. Нагадаю тернополянам, що ми говорили про те, що, скоріш за все, таки ще у вересні тариф на водопостачання та водовідведення підвищиться на 10%. Ну, для гаманця звичайної родини із трьох чоловік це не більше 15 гривень в місяць, але найбільша складова тарифу – це вартість електропостачання та заробітня плата. Як сказав наш гість Володимир Водовіз, в принципі, це врятує підприємство від, в принципі, від відключення води, від відключення його від електрики. І таким чином, в принципі, ну, 10%, за словами нашого спікера, по всій Україні відбувається також такі підняття через те, що зросла вартість електроенергії. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре.